Доброго дня! Мене звати Біловус Леся Іванівна. Сьогодні ми з вами розглянемо, мабуть, один з найцікавіших розділів мовознавства, який називається лексикологія, тобто той, який вивчає лексику української мови. Оскільки сьогодні основним предметом нашої уваги все-таки буде лексика, то давайте з'ясуємо, що ж це таке. Отже, лексика – це є словниковий склад будь-якої мови, а слово – це є та мовна одиниця, яка завдяки своєму звуковому складу передає свідомість українського народу, несе інформацію, виконує номінативну функцію, має лексичне, граматичне значення, а також виконує синтаксичну роль. Давайте з'ясуємо, що ж таке лексичне і граматичне значення, те, що притаманне будь-якому слову. Отже, лексичне значення – це історично закріплена в свідомості народу співвіднесеність слова з певним явищем, предметом чи людиною. А граматичне значення – це здатність слова вступати в різні граматичні відношення з іншими словами, залежно від граматичних законів тієї чи іншої мови. Ну, я вам скажу, що оскільки українська мова є одна з найдавніших і найбагатших мов світу, сьогодні, за приблизними підрахунками, до її складу входить 256 тисяч слів. Повірте мені, що це не є так мало. Отже, залежно від того, чи слово має лексичне і граматичне, а чи тільки граматичне значення, усі слова української мови, уся її лексика поділяється на повнозначну і службову. Повнозначні слова – це ті, які мають і лексичне, і граматичне значення. Це те, що ми в морфології називаємо іменником, прикметником, дієсловом, числівником, займенником і прислівником. А службові слова, вони тільки мають граматичне значення. Вони допомагають встановлювати смислові і граматичні зв'язки. Тобто це те, що у морфології ми називаємо прийменником, сполучником і часткою. Отже, сьогодні ми з вами для кращого розуміння усю лексику української мови будемо класифікувати за певними критеріями. Перший, мабуть, найбільший – це те, що ми ділимо всі слова української мови за значенням. Передусім, за однозначністю і повнозначністю, залежно від того, скільки тих значень у слова є. Безперечно, ви мусите взяти до уваги і такий факт, що коли слово, виникає яке-небудь явище, виникає який-небудь предмет, і його потрібно назвати. Так виникає нове слово. І це значення, яке він набуває зі своєю появою, є його прямим. Тобто тим, яке йому властиве від самого початку. Інші значення, які слово може набувати в процесі свого побутування у мові того чи іншого народу, будуть уже переносними, тобто образними. Звичайно, вони завжди будуть пов'язані із прямим значенням, залежно від типу перенесення, але між ними завжди буде щось спільне. Наприклад, порівняйте, будь ласка, словосполучення «гострий меч» і «гостре слово». Гострий меч у даному випадку ми маємо пряму якість, так? А гостре слово, значення у нас уже переносне, але перенесення відбувається за подібністю, оскільки словом, як ви знаєте, можна поранити або вбити не гірше, ніж мечем. Так, отже, слова однозначні, ті, які мають тільки одне значення. До них ми відносимо переважно назви людей за різними ознаками. Тобто українець, киянин, слюсар, лікар, удівець, родич і так далі. Назви тварин, назви рослин, назви днів тижня і місяців, назви числівників, усі терміни, хоча часом і у термінології може спостерігатися багатозначність, але це надзвичайно рідкісне явище. Більшість відносних прикметників і, звичайно, назви якихось конкретних предметів. Тобто споруда, шафа, стілець, піджак, торба і так далі. Слова багатозначні, тобто ті, які мають
одне і більше значень. Тобто два і більше значень. Як ви бачите, є крило в птаха і крило в літака. Є корінь у тварини і корінь в зуба. Є ще математичний корінь. Є хвіст у тварини, і ми спостерігаємо хвіст в комети. Не забуваємо, що первісне значення слова ми називаємо прямим, наступні значення, які він набуває, переносним. Тобто, якщо метелик як комаха, так, це його пряме значення, то за перенесенням метелик як чоловічий аксесуар буде набувати переносного значення. Так, інша велика група слів, яку ми ділимо за значенням, це є синоніми, антоніми, омоніми і пароніми. Група велика, тому давайте ми їх розглянемо більш детально. Синоніми – слова, які звучать по-різному, але вони мають спільне основне лексичне значення. Усі слова в українській мові, якщо вони становлять синонімічний ряд, вони об'єднуються, але на чолі цього синонімічного ряду стоїть емоційно і стилістично нейтральне слово, яке ми називаємо стрижневим. Наприклад, лелека буде стрижневим словом до синонімічного ряду бусул, бузюк, чорногуз і гайстер. Будь ласка, до вашої уваги ще кілька прикладів: ходити, крокувати, марширувати, поспішати, плентатися. Скажу тільки, що найдовший синонімічний ряд в українській мові у слова горизонт. Він має 12 синонімів. Так, омоніми. Дуже цікаві слова, діти їх надзвичайно люблять, тому що дуже плутають. Отже, омоніми – слова, які зазвичай одинаково звучать, одинаково пишуться, але мають зовсім різне значення. Будь ласка, зверніть увагу, зовсім різне значення. Наприклад, коса в дівчини і коса як сільськогосподарський інструмент, кран як машина і водопровідний кран. Я розумію, що в багатьох із вас одразу виникне питання, чи багатозначне слово і омонім є одним і тим же, адже і там є кілька значень. А чи якщо вони є різними, то чим вони відрізняються? Давайте нагадаємо те, що я говорила попередньо. У багатозначному слові між значеннями завжди є щось спільне. В омонімів значення між собою не пов'язані, ці значення зовсім різні. Наприклад, крило в птаха і крило в літака. Вони подібні за формою і, звичайно, мають одне функціональне призначення. Я не знаю, що може бути спільного, за якою ознакою ми би могли об'єднати значення як машини крану і крану водопровідного. Так, але омоніми, які ми з вами щойно розглянули, повні. Тобто вони одинаково звучать, одинаково пишуться і належать до однієї частини мови. Але є у нас групи часткових омонімів. Тобто омографи, омофони і омоформи. Омографи – граф, писати. Тобто вони пишуться однаково, але тільки-но ми вимовляємо їх, вони звучать для нас по-різному. Тобто слова, які пишуться однаково, мають різний наголос і, відповідно, різне значення. Замок і замок, дорога і дорога, мука і мука. Омофони – слова, які одинаково звучать, але пишуться зовсім по-різному. У мовленнєвому потоці нам по три і по три звучить однаково. Сонце і сонце звучить однаково, гриби, гриби звучить однаково. Однак тільки у контексті ми можемо зрозуміти, про що саме буде йти мова. Омоформи.
слова, які одинаково пишуться, одинаково звучать, але збігаються вони тільки в одній із граматичних форм. Наприклад, шию і шию, але в одному випадку ми маємо знахідний відмінок іменника шия, в іншому випадку ми маємо першу особу однини від дії слова шити. Так, наступна група слів – антоніми. Антоніми – парні, різнокореневі слова, які мають протилежне значення. Знову ж таки, зверніть увагу, парні, різнокореневі слова, які мають зовсім протилежне значення. За допомогою антонімів у літературі твориться дуже гарний художній засіб, який називається антитеза. Так, у Тараса Шевченка той мурує, а той руйнує. Будь ласка, до вашої уваги кілька пар антонімів, з яких ви можете зробити висновок, що кожна частина мови може утворювати пари антонімічні. Так, отже, антоніми – це слова, які завжди виступають парами. Тобто це є командна робота. Визначити, що це слово є антонімом, можна тільки тоді, коли ви маєте його повну протилежність. Але мало того, що біля нього має стояти пара, ця пара має належати до тієї ж частини мови. Ви не можете сказати «день» і «нічний», зовсім ні, тільки «день» і «ніч». Якщо ви маєте справу з багатозначним словом, то безперечно, коли ви добираєте до його значень антонімічні, у вас можуть виходити зовсім різні слова. Наприклад, до слова «тихий», значення, яке слабо звучить, антонімом буде слово «голосний». Тихий, який повільний, швидкий. Тихий, який спокійний такий, без хвилювання, тривожний. Хочу звернути вашу увагу ще на одну річ. Якщо ви думаєте, щоб утворити синонім, то достатньо просто додати часточку «не», ви глибоко помиляєтеся. Наприклад, слово «старий», ми у ньому маємо констатацію ознаки, так, за віком. Коли ми додали частинку «не», в нас вийшло слово «не старий». Але в слові «не старий» ми не маємо констатації протилежної ознаки до слова «старий». Вона, часточка «не», просто заперечує, що ця людина не є стара. Але вона не творить нового слова, вона не показує, що ж утворилося насправді. Але у випадку «воля» і «неволя», «друг» і «недруг», за допомогою частки «не» утворилися цілком нові слова з новим лексичним значенням. Так, і наступна група – це пароніми. Пароніми – слова, які подібні за звучанням, частково за будовою, але мають зовсім різне значення. Скажу, що пароніми, мабуть, це та категорія слів, які учні не люблять найбільше, оскільки вони їх плутають. Наприклад, адресат і адресант. Адресат – це особа або організація, кому адресоване послання, а адресант – це особа чи організація, яка це посилання відправляє. Гривня і гривна. Гривня як грошова одиниця і гривна як давня металева прикраса жіноча у вигляді обруча, яку носили на шиї. Уява і уявлення. У випадку використання паронімів спрацьовує той принцип багатства лексичного запасу кожної людини. Тому читайте багато і користуйтеся основним правилом будь-якого мовця – застосовувати у своєму мовленні тільки ті слова, у значенні яких ви впевнені 100%. Так, наступний критерій, за яким ми будемо ділити лексику української мови – це її походження. Відповідно, лексика є споконвічно українська і лексика запозичена. Споконвічно українська лексика відтворює всі етапи творення української мови як самостійної. Запозичену лексику ми виділяємо запозичення із слов'янських мов і запозичення із неслов'янських. Я розумію, що в багатьох може виникнути питання. Як з великого масиву української лексики точно знати, яке слово є споконвічно українським, а яке
іншомовних. Тому що в процесі мовлення ми можемо уже так те слово засвоїти, що нам воно буде здаватися власне нашим. Будь ласка, зверніть увагу на кілька таких моментів, які характеризують слова іншомовного походження. По-перше, це початкові голосні «а» і «е». Вони характерні для слів іншомовного походження. Буква «ф». Буква «ф» запозичена українською мовою, відповідно, вона не вважається питомо українською. Наступна ознака – збіг голосних. У корені біографія, ваучер, поезія, океан, тоді як у нас збіг голосних можливий тільки на межі морфемних частин. Префікса кореня, кореня або двох коренів. Так, для слів іншомовного походження дуже притаманний збіг важких для вимови приголосних. Ви знаєте, що за правилами милозвучності української мови підряд може йти не більше двох приголосних. Інакше це вже виняток. У словах іншомовного походження може бути три і чотири приголосні підряд. Для української мови характерне таке явище, як чергування голосних і випадання голосних. Для слів іншомовного походження таке явище не характерне. Там все залишається на місці при зміні слова. Багатоскладові корені. Слово довге, але корінь один, в якого входить 4-5 складів. Наступне, це, звичайно, природно, це коли ми маємо незмінні слова, які закінчуються на голосний. Шосе, таксі, рагу і амплуа – слова не наші, слова іншомовного походження. Наступний критерій, за яким ділиться лексика української мови, це за сферою вживання. Є загальновживана лексика і лексика обмеженого вживання. Загальновживана лексика – це ті слова, які вживає кожен носій мови, незалежно від віку, статі, освіти, професійного становища і територіальної розселеності. Загально вживана лексика, ще її називають активною, тому що вона становить активний склад української мови. Пасивна лексика або лексика обмеженого вживання ділиться знову ж таки на кілька підгруп. Застарілі слова, нові слова і слова, вживання яких обмежене територією, професійною або суспільною групою. Діалектизми, терміни, професіоналізми, жаргонізми, сленгізми і арготизми. Діалектизми люблять, мабуть, всі. Дуже цікава група. Так, ці слова характерні для усного спілкування людей певної території. Звичайно, що діалектизми різняться від літературної норми якимись лексичними, фонетичними і граматичними особливостями. Так, ось кілька таких прикладів діалектизмів відповідно до трьох наріч, які існують в Україні. Так, професіоналізми. Професіоналізми – слова, які вживаються на позначення спеціальних понять в тій чи іншій професійній сфері. Чому вони виникли? Вони виникли на потребу скоротити час для передачі інформації між фахівцями однієї сфери. Відповідно, виникли такі слова, які у даній діяльності розуміють всі, але вони не є офіційними назвами понять. Офіційними назвами понять є терміни. Терміни – слова, що позначають поняття з певної галузі, знань, науки, техніки і тощо. Вони є офіційними назвами, вони входять до складу словників, і саме на них ми орієнтуємося, коли пишемо наукові статті. Терміни у нас є загальнонаукові, міжгалузеві, які характерні для двох і більше галузей, а також вузькоспеціальні терміни. Що ж таке жаргонізми? Жаргонізми – дуже специфічні, емоційно забарвлені слова,
які мають нормативні відповідники в мові, але вони використовуються в даній ситуації в мовленні для того, щоб надати йому такої іронічності, якоїсь фамільярності, такої невимушеності. Зверніть, будь ласка, увагу на кілька прикладів, які я для вас зібрала. Це є сфера, яка сьогодні найбільш активно розвивається і поповнюється, це молодіжний жаргон. Тому, я думаю, багато з вас зможе знайти тут знайомі слова. Так, що ж таке сленг? Напівнормативні слова або вирази, які вживаються тією чи іншою соціальною групою або професійною групою, але вони є частиною їхньої субкультури. Прошу, будь ласка, до вашої уваги кілька прикладів. І арго. Арго – така замкнена група. Один із таких видів соціальних діалектів – це штучно створена умовна говірка, створена для того, щоб бути незрозумілою для сторонніх. Через те арго більше вважається елементом таких декласованих антисоціальних елементів. Жебраків, дуже він поширений у кримінальній сфері, хоча первісно арго виникло в середовищі лірників. Але як ви бачите, що багато із слів, можна сьогодні зустріти у кримінальному арго. Так, застаріла лексика. Застаріла лексика ділиться сьогодні на архаїзми та історизми. Архаїзми – слова, які позначають поняття, явища, які існують і сьогодні. Але ці слова з тих чи інших причин вийшли з активного мовного вжитку через те, що з'явилися більш сучасні їх відповідники. Наприклад, раніше був перс, сьогодні палець. Тобто явище лишилося, але змінилася назва. Ланіти тепер ми називаємо щоки, але ж щоки в нас ніде не поділися. Так? І одесною тепер стало праворуч від слова десниця, тобто права рука. До історизмів належать ті слова, які вийшли з ужитку через те, що зникли ті поняття, які вони позначали. Закінчилась історична епоха, поняття зникли і зникли слова. От бачите, половець і червінець. Сьогодні вже так ніхто не говорить, бо їх немає. Неологізми – нові слова. Це ті слова, які тільки-тільки виникли і входять, поступово вони війдуть в активний склад лексики, але не зразу. Серед неологізмів ми виділяємо загальномовні неологізми та індивідуальні або оказіоналізми. Як же ми їх розрізняємо? Отже, загальнонародні. Виникає нове явище, нове поняття якесь, його треба назвати. Виникає нове слово, все, воно війшло в житок, його вживають не одна людина, використовує не одна людина. Авторський неологізм. Авторський неологізм може використовуватися один раз, одним автором в одному тексті, для того, щоб образно, на його думку, відобразити дійсність. Наприклад, сміхобризний або яблуневоцвітно в Павла Тичини. Безперечно, це слово може війти тільки до словника даного автора, але зовсім не до словника пересічного громадянина. Є в історії української мови тільки один випадок, коли авторський неологізм війшов сьогодні в активний мовний вжиток. Це є слово «мрія» Михайла Старицького, це його авторський неологізм, який ми сьогодні активно використовуємо. Так, наступний критерій – це стилістична диференціація лексики. Тобто є слова, які вживаються в будь-якому стилі, і всюди вони є доречними. А є стилістично забарвлена лексика, тобто та, яка характерна для одного або кількох, але не всіх стилів. Відповідно, сьогодні ми маємо стилістичну нейтральну лексику, а також наукову, офіційну ділову, суспільно-політичну і розмовну. Так, коли ми хочемо що-небудь
сказати емоційно, так, висловити свої почуття, ми називаємо їх, ми даємо позитивну чи негативну оцінку явища, ми висловлюємося поетично, ми вживаємо слова в переносному значенні, ми вживаємо слова із дрібніло-пестливими або збільшено-згрубілими суфіксами, або ж використовуємо лайливі слова. Відповідно, можемо говорити про те, що лексику української мови ми також можемо поділити на емоційно-нейтральну, а також емоційну чи експресивно забарвлену лексику. Головне, ви маєте знати, що емоційно чи експресивно забарвлена лексика теж може використовуватися залежно від ситуації. Тобто це є та лексика, яка дає або знак плюс вітерець, або знак мінус вітрище. Отже, давайте підсумуємо. Сьогодні ми з вами розглянули розділ мовознавства «Лексикологія». Відповідно до її правил, усю лексику української мови ми ділили на певні групи. Так, за значенням на однозначні і багатозначні, на синоніми, антоніми, омоніми і пароніми. За сферою вживання ми їх ділили на стилістично марковані і стилістично нейтральні слова. За походження ми ділили їх на, власне, українські і запозичені. Так, за емоційністю ми їх ділили на емоційно забарвлені, експресивно забарвлені та емоційно нейтральні. І за частотою вживання в нас є загальнонародна лексика, яка становить її активний склад, і у нас є лексика обмеженого вживання, тобто пасивна лексика, яка обмежена або часом виникнення, або обмежена певною територіальною або соціальною групою. І наостанок, хочу звернути вашу увагу на те, що дуже багато людей роблять помилки, які відносяться, власне, до лексичної сфери, не задумуючись, що вони їх роблять. Тобто, зверніть, будь ласка, увагу, це вам дуже допоможе, особливо при підготовці до зовнішнього незалежного оцінювання. Кожне слово, відповідно до свого лексичного значення, має вживатися у відповідному контексті. Тобто, я зайду до тебе через неділю. Що в людини виникає, яка асоціація? Мене неділя як день тижня, і до мене хтось прийде. Але насправді людина мала на увазі, що вона прийде через тиждень. Тобто неділя як російська калька, так, неділя, і неділя як наш день тижня. Нам нічого не мішало зустрітися вдруге. Мішати можна кашу, але у даному випадку ми розуміємо, що цим людям нічого не заважало зустрітися. Дуже поширеною помилкою є те, коли ми вживаємо слова, які дублюють зміст один одного. Найпоширеніший випадок – це своя автобіографія. Остап Вишня написав свою автобіографію. Людина, пишучи про свій життєвий шлях, пише свою біографію або пише біографію. І останнє, коли ми вживаємо слова, які невластиві описувані ситуації. Там, наприклад, от козаки погнали фашистів за гору. Але козаки і фашисти належать до зовсім різних історичних епох. Будьте, будь ласка, уважні, багато читайте, збагачуйте свій лексичний склад і успіху вам!